Чи здивує вас той факт, що найбільша гіпсова печера у світі, а разом з нею і найбільше підземне озеро, знаходяться саме в Україні? Я, наприклад, була приємно вражена цим відкриттям. А ви знали про це? Напишіть мені про це в коментарях. Печера Оптимістична – це унікальне геологічне утворення, яке на протязі десятиліть захоплює дослідників та любителів природи своїми масштабами та красою. Розташована в Тернопільській області, ця печера є не просто природною пам'яткою, а справжнім підземним містом, що таїть в собі безліч таємниць. Печера Оптимістична розташована на південний захід від села Королівка Борщагівського району Тернопільської області. Вона залягає в гіпсових породах міоценового віку. Гіпс, як м'яка розчинна порода, сприяв утворенню численних порожнин, які з часом об'єдналися в єдину розгалужену систему. Історія відкриття печери Оптимістична розпочалася у 1966 році, коли група львівських спелеологів з клубу «Циклоп», досліджуючи карстові порожнини, випадково виявила невеликий вхід у гіпсовий масив. Поступово розширюючи дослідження, спелеологи відкривали все нові ходи та зали, створюючи детальні плани підземного лабіринту. Спочатку передбачалося, що довжина печери не перевищує кількох кілометрів. Однак, з кожним новим дослідженням ця оцінка суттєво змінювалася. Скептично налаштовані колеги назвали львівських спелеологів оптимістами, і саме це ім'я закріпилося за печерою. Довжина печери Оптимістична постійно збільшується завдяки новим відкриттям. На сьогоднішній день точна довжина відомих ходів перевищує 267 кілометрів. Однак, вважається, що це ще не остаточна цифра, оскільки дослідження печери тривають і спелеологи регулярно відкривають нові галереї та тунелі. Протягом десятиліть печера Оптимістична активно досліджувалася спелеологами з різних країн світу. Були проведені численні експедиції, під час яких було складено детальні плани печерних ходів, вивчено геологічну будову, а також зібрано велику кількість даних про клімат, гідрологію та біологію печери. Печера Оптимістична характеризується великою різноманітністю форм рельєфу. Тут можна зустріти як великі зали, так і вузькі ходи, колодязі, сифони та інші утворення. Найбільш характерними для печери є гіпсові кристали, що утворюють різноманітні форми, від тонких голкоподібних до великих кристалічних скупчень, що нагадують корали. Печера Оптимістична занесена до книги рекордів Гіннеса як найдовша у світі гіпсова печера, найдовша печера Євразії та п'ята за довжиною серед печер світу. Її загальна довжина постійно збільшується завдяки новим відкриттям. Значна частина печери покрита товстим шаром глини, що ускладнює дослідження та рух. Печера має складну багаторівневу структуру з різницею висот між окремими ділянками до кількох десятків метрів. Ходи печери Оптимістична залягають на глибині близько 20-80 метрів від поверхні. Вона має дуже складну структуру з безліччю ходів, залів і колодязів, що утворюють справжній підземний лабіринт. У печері Оптимістична існує розвинена гідрологічна система. Підземні води рухаються по численних каналах і утворюють невеликі озера та річки. Рівень води в печері залежить від кількості опадів і може змінюватися протягом року. У печері існує ціла система підземних озер, які з'єднані між собою підземними річками. Найбільше озеро має площу близько 500 квадратних метрів. Про це озеро ми поговоримо далі у відео. Крім великих озер, в печері існують численні невеликі водойми, які утворюють цілі підземні річки. Незважаючи на відсутність сонячного світла, в печері Оптимістична існує своєрідна екосистема. Тут мешкають різноманітні безхребетні тварини, такі як жуки-печерники, павуки, багатоніжки. Вони пристосувалися до життя в умовах повної темряви і обмеженого харчування. Тут виявлені геліктити, які своїм існуванням спростували теорії про те, що вони можуть утворюватися тільки у вапнякових печерах. Оптимістична печера має такі підземні озера: Мрія, Частинка Бога, П'ятикутне, Пермське, Фріке, Містик, Кишенька, Мікрон. Останнє озеро претендує на звання найбільшого підземного озера України. Саме про нього ми і поговоримо далі. Печера Оптимістична – це унікальний природний об'єкт, який постійно дивує дослідників новими відкриттями. Одним з найцікавіших серед них є підземне озеро Мікрон, яке, безумовно, є одним з найбільших підземних озер в Україні. Походження назви «Мікрон» для цього підземного озера оповите певною таємницею.
Однією з версій є бажання дослідників підкреслити парадоксальність. Мікрон – це надзвичайно мала одиниця виміру, тоді як озеро вражає своїми розмірами. Можливо, це була своєрідна гра слів, що мала на меті підкреслити унікальність цього природного явища. Цей водний об'єкт, захований у надрах землі, є справжньою перлиною печери і приваблює як науковців, так і любителів пригод. Формування підземних озер – це складний процес, який пов'язаний з геологічними особливостями печери та гідрологічними процесами. Вода в озеро потрапляє через тріщини в гіпсі, а також за рахунок конденсації водяної пари. За оцінками спелеологів, площа озера становить близько 500 квадратних метрів, а глибина досягає 6-7 метрів. Вода в озері кристально чиста і має постійну температуру близько 7 градусів Цельсія. Однією з особливостей озера Мікрон є його біологічне різноманіття. Незважаючи на повну темряву і відсутність органічних речовин, в озері мешкають різноманітні безхребетні тварини, які пристосувалися до життя в таких екстремальних умовах. Вода в озері настільки прозора, що створюється враження нескінченної глибини. Це пов'язано з відсутністю органічних забруднень і постійною температурою води. На відміну від деяких інших підземних озер, Мікрон відносно легко доступний для спелеологів. Це дозволяє проводити регулярні дослідження і збирати цінні наукові дані. Підземне озеро Мікрон – це справжнє диво природи, яке приваблює дослідників і мандрівників з усього світу. Це один з найцікавіших об'єктів печери Оптимістична і важливий внесок у природну спадщину України. Отже, печера Оптимістична та її підземне озеро Мікрон – це унікальні природні об'єкти, які мають велике значення для науки, туризму та збереження природної спадщини України.